У Хмельницькому обласному художньому музеї проходить виставка картин бахмутського художника Сергія Садчикова. На одному з полотен – будівля повітової земської управи Бахмута, розповідає завідуючий відділом Бахмутського краєзнавчого музею Ігор Корнацький. За його словами, тут у 1917 році вперше на Донеччині підняли український прапор. Це був час, коли після більшовицького перевороту в Петрограді Українська Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку своїм третім універсалом. І, власне, відгуком на цю подію стало визнання влади УНР Бахмутською повітовою земською управою і підняття українського прапора над Бахмутом. Ігор Корнацький розповідає, російські війська майже знищили цю будівлю під час повномасштабної війни. Евакуюватися до Хмельницького через вторгнення змушений був і сам Ігор Корнацький. За його словами, тут серед картин немає ще однієї – перше підняття українського прапора у Бахмуті. Ми пам'ятаємо, як художник працював над нею, цікавився костюмами того часу, військовою формою, тощо. Там досить багато персонажів на картині, кожен з яких представляє певну верству населення. Через повномасштабне вторгнення Росії автор картини, 72-річний Сергій Садчиков, евакуювався до Німеччини. Телефоном він розповів, що доля полотна невідома. К сожалению, вона залишилась там так. Я розумію, що зараз уже це неможливо. І тим паче, якщо місце захватять, то я думаю, що його можуть знищити. У мене, якби був транспорт, я мог би там більше взяти. Захватив те, що в сумку влізло, там навіть... Ну, документи, це зрозуміло, там кое-який одяг. Художник розповів, намалював роботу навесні 2021 року. Там на криші цього здання військові знамя встановили. Я намалював стіну, це площа перед цим зданням, на першому плані люди, тобто, що були на мітинги. Ну, там різні були такі відчуття у цих людей, хто був в захваті, хто був, ну, равнодушний. Вона розміром 1.5 метра на метр. Картина невелика, це я на холсті масляними фарбами малював. Завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Антоніна Мельничук каже, предмети мистецтва з гарячих точок України евакуювати допомагають волонтери. Вони врятували й ці картини з Бахмуту. Тут представлені роботи бахмутського художника Сергія Садчикова, за які він в 2000 році отримав премію «Людина року в Бахмуті», тому що сам зображав він роботи старих будівель. Ці роботи в більшості своїй змальовані з натури. Навіть дві світові війни не зруйнували більшість будівель так, як зараз нищаться вони росіянами, їхньою тактикою випаленої землі. Тому можливо, що саме ці роботи, можливо, по ним колись і буде відбудовуватися місто. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.